Виготовляв, вживав та ще й продавав. У Вінниці правоохоронці затримали чергового торговця наркотиками. Нарколабораторію він облаштував у власному будинку. Готовий амфетамін продавав у великих розмірах. Під час обшуку помешкання поліціянти вилучили психотропні речовини, які вже чекали свого покупця та приладдя для їх виготовлення. Ба більше, як повідомили у поліції, зловмисник займався злочинною діяльністю, вже перебуваючи під слідством за злочини, пов'язані з тими ж самими наркотиками. Попри це, 35-річний чоловік переконував, усі психотропні речовини, що знайшли в його домі, виключно для власного вживання. Де ви його взяли? Вживаю. Вживаєте? Так. Виготовляєте? Ні. А де взяли? Купив. Погоджуєтесь надати відомості, де ви його купили, в кого коли? Це буде пом'якшуючи обставину. Визвіть мені, будь ласка. Адвокат? Так. Підозрюваному оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтями 309, 307 і 311. Наразі обрано запобіжний захід тримання під вартою. Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна.